дивіться у випуску. Не тепло, опалення у лікарні, дитсадочки та школи і досі не дали. Ось так, в теплому одязі навчаються учні 82-ї школи. Чи є дерево? У Кривому Розі шукають винних у смерті чоловіка, на якого 15 жовтня впала суха тополя. Чоловік їхав додому на велосипеді. 3 мільйони на томограф. У протитуберкульозному диспансері, що на Сурикова, з'явився новий комп'ютерний томограф. Комп'ютерний томограф дозволяє розпізнати мілкі морфологічні структури. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Моє вітання усім глядачам. Про головні події дня готові розказати журналісти першого міського. У студії працює Наталя Болденська. Не тепло. Опалення у лікарні, дитсадочки та школи і досі не дали. Хоча мер Вілкул розпорядився, щоб батареї потеплішали 15 жовтня. У коридорах шкіл холодно, діти вдягнені, як капустини. Керівники закладів кажуть, що всі акти підписані та їхня опалювальна система готова до початку сезону. Температурний режим у школах, дитсадках і лікарнях міста перевірила Карина Гуцяр. Ось так, в теплому одязі навчаються учні 82-ї школи. В коридорах закладу холодно, опалення не підключили. У класах справи кращі, всі вони знаходяться на сонячній стороні. Температура тримається тут майже 23 градуси. Ця школа знаходиться в Інгулецькому районі. В ній навчається майже 340 учнів. Тепло в заклад ще досі не дали. Директор каже, що в класах зараз в середньому температура тримається 20 градусів. Хоча минулого тижня було холодніше. Говорить, заклад повністю готовий до початку опалювального сезону. В коридорах прохолодно, а в класах у нас досить велика температура. Вона сягає 23-24 градусів по Цельсію. Бо діти... В основному наші всі навчальні кабінети, вони знаходяться на сонячній стороні. Система опалення, вона заповнена водою, тобто готова до запуску, до обігріву. Все перевірено, всі акти складені, вона готова до запуску. Далі перевіримо, чи дали тепло в садочок. Цей дошкільний заклад знаходиться майже в центрі мікрорайону «Ювілейний». В приміщенні достатньо тепло, хоча опалення не увімкнули. Температура 22 градуси. Завідуюча дитсадом каже, все завдяки новим вікнам. Вони і тримають тепло в кімнатах. У нас готові всі документи для того, щоб ми розпочали опалювальний сезон. На даний момент температура повітря дозволяє в групах на сьогоднішній день нас тепло. У нас іде моніторинг температурного режиму. І на сьогоднішній день він ось показує, що у нас середня температура груп десь 20-18 градусів, що відповідає санітарним нормам. Ну, завдяки чому це зроблено? Тому що, перше, у нас є енергоефективні вікна, вони дають температуру плюс, зберігають її. А це 16-та лікарня в Покровському районі. Палати тут розраховані на 4 хворих. Усього вміщує медзаклад майже 300 пацієнтів. Опалення поки не увімкнули, батареї холодні. Співробітники кажуть, в будівлі не холодно, а в палатах тепло. Хворі навіть вікна відчиняють. Кажуть, поки немає необхідності в опаленні, бо на вулиці тепло. Немає необхідності в цьому, так як температура в кабінетах вузьких спеціалістів досить таки висока. І не потребують вони додаткового опалення. В стаціонарі також відносно нормальна температура, 20 і більше градусів в палатах. Проводиться активне провітрювання палат, а тим більше, що останні дні температура на вулиці досить таки суттєво збільшилася, порівнюючи з температурою на попередньому тижні. А у міськраді говорять, тепло почали давати, як і обіцяли, з 15 жовтня, але поступово. В першу чергу підключають пологові будинки, потім садочки, а школи – після осінніх канікул. Тепло у квартири містян дадуть, коли на вулиці середня температура триматиметься 8 градусів. Протягом 3 днів. З нової четверті в школі, да, почнеться подача тепла в самій школі. В садики ми вже фактично теж з сьогоднішнього, завтрашнього дня почнемо подачу тепла в садики. Що стосується жилья, по жилью ще поки не включаємося, тому що температурний графік сьогодні ще дозволяє в абсолютно нормальних комфортних условиях знаходитися вдома.
Тепло поки дає тільки комунальне підприємство «Тепломережа». У теплоцентралі на котельнях і досі немає газу. Його відімкнули через борги держпідприємства перед компанією-монополістом «Нафтогазом». Заборгованість складає майже 2 мільярди гривень, але сплатити їх підприємство не має права. Адже суд наклав мораторій на стягнення заборгованості і дозволив процедуру банкрутства. Через це півміста може залишитися без тепла. Карина Гутяр, Микола Нечепуренко, Перший міський. Чи є дерево? У Кривому Розі шукають винних у смерті чоловіка, на якого 15 жовтня впала суха тополя. Дерево, яке вчасно не спилили, знаходиться на території будівельного ліцею. Директор каже, що раніше звертався у різні інстанції з проханням, аби сухі гілки обрізали, проте цього так і не відбулося. На території ліцею ще багато старих рослин, і хто зна, коли їх спиляють. Олена Трунова побувала на місці трагедії, і ось її репортаж. На цьому місці 15 жовтня стався трагічний випадок. Чоловік їхав додому на велосипеді, та сильний вітер та вчасно не зрублене дерево позбавили його життя. Чоловікові був 51 рік. Він працював у магазині охоронцем, мав дружину та двох дорослих дітей, сина та доньку. Сусіди кажуть, Валерій був сім'янином, інтелігентною та доброзичливою людиною. Він сім'янин хороший, дочка старша й менший син. Жінка робить. В общем, хороша сім'я. Нічого поганого. Скільки ми год уже тут прожили, нічого поганого за його не скажеш. Не пив, не курив, нічого. На місці трагедії ще багато небезпечних сухих дерев. Після нещасного випадку людям лячно ходити біля багатометрових старих стовбурів. Особливо мешканці турбуються про дітей, які щодня йдуть цією дорогою до школи. Що самому страшно, що діти ходять тут. Вони ж в школу ходять туди-сюди. Сюди проходить дуже багато дітей. Я знаю, що от мій внук ходить в 3 клас, і в нього однокласники ходять самі домой, без родителей. Я то його забираю, я йду з ним, я ж йому кажу, обходь сюди далі від здання. А дітки ходять самі, і дерев'я, і кафель. Це дуже страшно. Місцеві кажуть, 2 роки тому тут вже обвалилась велика суха гілка. Після цього люди звернулись до приватного ЖЕО. Але, за словами мешканців, на багаточисленні телефонні дзвінки та заяви ніхто не відреагував. Комунальники казали, дерева знаходяться на території будівельного ліцею. Тому рослини – це відповідальність навчального закладу. 2 години назад ця вітка падала. Падла вітка, впала, слава Богу, нікого не вбило. От. І в той момент я вже почав дзвонити на гарячу лінію, позвонив раз на гарячу лінію і сказав, щоб оці сухостої зрізали, бо там внук один ходив в 37-му школу, а другий внук ходив в саді ходить. От. І ніхто нічого. Корпус будівельного ліцею, на територію якого впало дерево і вбило чоловіка, вже 2 роки як не працює. Поки йде слідство, директор неохоче коментує ситуацію. Каже, не спилювали сухі рослини, бо не мали грошей. Станом на сьогоднішній день я не можу нічого коментувати, тому що станом на 17 жовтня виданий наказ про службове розслідування. Комісія службового розслідування займається цим питанням. Ми обращалися, в нас нету таких спеціальних установок і роботників там для того, щоб срізати ці дерева. У Кривому Розі спилюванням сухих дерев займається комунальне підприємство «Сансервіс». У компанії для цього є необхідне обладнання. Директор установи, яка підпорядковується міськвиконкому, коментувати ситуацію з поваленим деревом відмовився. У поліції справи розслідують як нещасний випадок. Наразі правоохоронці встановлюють балансоутримувача поваленої тополі. Виїздом на місце події було встановлено, що чоловік від отриманих травм помер на місці. На теперішній час тіло померлого направлено на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. За даним фактом тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. У Кривому Розі старих дерев дуже багато. Проте сухі гілки спилюють не завжди вчасно. Через це у буревій трапляються нещасні випадки і навіть загинула людина. А місяць тому в парку Мершавцева на дитячий майданчик впало дерево. На щастя, малечі тоді не було. Олена Трунова, Олександр Модаренко, Перший міський.
3 мільйони на томограф. У протитуберкульозному диспансері, що на Сурокова, з'явився новий комп'ютерний томограф. Прилад дозволяє знайти мікрочастинки палички Коха та розпізнати їх серед інших захворювань легень. Це дозволить лікарям виявляти туберкульоз у хворих ще на ранніх стадіях і сприятиме швидкому одужанню. Новий томограф коштує приблизно 3 мільйони гривень. Гроші взяли з обласного та місцевого бюджетів. Загалом таких комп'ютерних томографів у нашому місті 4. Другий тубдиспансер обслуговує, окрім Кривого Рогу, ще й сільські райони. Комп'ютерний томограф дозволяє розпізнати мелкі морфологічні структури, що дозволяє легше диференціювати туберкульоз з іншими захворюваннями органів грудної клітки, а також своєчасно виявляти мелкі деструктивні форми туберкульозу. Ранее при проведении обычных линейных томограмм или обзорных рентгенографических снимков были так называемые такие сложные зоны, в которых не всегда позволяло выявить те или иные образования. Компьютерный томограф эти все минусы убирает. Скасувати депутатську недоторканність, створити антикорупційний суд та змінити виборчу систему. З такими вимогами біля Криворізької міськради мітингували трохи більше 20 містян. Таким чином місцеві активісти приєдналися до всеукраїнської акції «Велика політична реформа». Мітингувальники вважають, що ухвалена у 2011 році пропорційно-мажоритарна система виборів була вигідна тодішній владі. Якщо її змінити, то підкупити виборця буде значно складніше. Крім того, прохідний бар'єр вимагають знизити до 3%, аби нечисельні партії також мали змогу пройти до Верховної Ради. Наприкінці мітингу всі охочі залишили підписи на зверненні, яке згодом планують передати до Дніпропетровської облради. Намагалися вкрасти труби, а потрапили на охоронців. Неподалік селища Веселий Кут у Криворізькому районі працівники охорони державного підприємства «Кривбаспромводопостачання» затримали 4 чоловіків, які підготовлювали водопровідні труби до крадіжки. Зловмисники працювали у промисловій зоні, де їх навряд чи могли помітити місцеві мешканці. Невідомих копальників з великогабаритною технікою виявили під час планового обходу території. На місце терміново приїхали представники держпідприємства та затримали крадіїв. У вас є якісь розрішаючі документи на от на вот эту вот деятельность, которой вы занимались? Приедут старшие, будете разговаривать. Мы ничего не можем говорить, потому что мы ждем начальства. Вы как от какого-то предприятия? Нет, мы сами на себя. То есть наемные рабочие? Нас наняли, мы делаем работу. Зловмисники не встигли витягнути трубу зі землі, проте підготували її для вирізання. Поблизу розкопаної траншеї лежали інструменти для різання металу та декілька газових балонів. Працівники підприємства викликали на місце події поліцейських, аби затримати чоловіків, встановити їхні особи та підстави, на яких невідомі взагалі почали розкопувати власність державної компанії. В 10:00 отримав інформацію від свого співробітника, который делал обход данного участка водовода, о том, что здесь находится неизвестная техника и ведутся какие-то непонятные работы. По месту прибытия было обнаружено, что раскопан участок водовода Артем Цыгока диаметром 630 метров. Факт хищения мы предотвратили. В данный момент ведутся разбирательства. Автівка вщент, металева драбина в дерево, а водій у лікарні. 17 жовтня по вулиці Конституційній чоловік на ладі не впорався з керуванням та на повному ходу врізався у дерево. Удар був такої сили, що з даху легковика зірвало багажник, на якому була закріплена металева драбина та у прямому сенсі слова застрягла в наступному стовбурі. 29-річного водія зі струсом мозку та закритим переломом носу забрали до тисячки. Кузов стареньких «Жигулів» навряд чи підлягає відновленню. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. А
Аварія на Ватутіна. Легковик врізався у маршрутку. Є постраждалі. ДТП трапилося вдень 17 жовтня на перехресті вулиць Ватутіна та Стасова. Дев'ятка рухалася зі сторони універмагу. За словами водія легковика, він об'їжджав газель і тому проїхав на червоне світло. У цей час з боку 44-го кварталу на зелений сигнал рухалася маршрутка. В результаті ВАЗ врізався у мікроавтобус. У громадському транспорті знаходилося близько 18 пасажирів. Постраждала жінка. Вона вдарилася обличчям об сидіння та розбила ніс. У маршрутці зім'ятий кузов з лівого боку, а у дев'ятці повністю пошкоджена передня частина. Всі подробиці аварії з'ясовують правоохоронці. Таксі у вогні. По вулиці Лермонтова прямо під час руху зайнявся автомобіль. Легковик їхав зі сторони площі Визволення. Під час руху з-під капоту з'явився дим, а потім і вогонь. Водій зупинився та власноруч почав гасити пожежу. На місце події виїхали патрульна поліція та рятувальники. Вони швидко впоралися з вогнем. Імовірніше за все, пожежа трапилася у моторному відділенні через коротке замикання. Відроджують традиції. У виставковій залі місцеві народні майстри представили свої роботи. Вишиванки, ляльки-мотанки, декоративний розпис, витинанки, керамічні іграшки, плетіння із соломи та кукурудзяного листя, а також багато чого іншого. Деякі з експонатів минулого року брали участь у промотурі Кривого Рогу містами Угорщини та Польщі. Триватиме виставка ще декілька тижнів. Это наша традиция, это наша жизнь, которую нельзя забывать. Как в истории говорят, нельзя забывать тех событий, которые происходили, нужна о них память. Так и традиции, это говорит о том, что это искусство нашего народа, его никак нельзя отделять от другого какого-то искусства. Стінка на стінку. У Кривбасі пройшли перші змагання зі змішаних єдиноборств. Бої провели 15 жовтня у транспортному ліцеї. Були три раунди, кожен по 30 секунд. Весь турнір складався із командних поєдинків 2 на 2 і 3 на 3. Спортсмени змагалися в рукавицях, без шоломів, на твердій поверхні. Якщо партнери вибували, то учасники команди мали змагатися в меншості. Наймолодшому бійцю лише 16 років, найстаршому – 23. У змаганнях перемогла команда «Локомотив». Чемпіонів нагородили медалями та грамотами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Україні та місті. Залишайтеся з нами. До зустрічі на Першому міському.